Александр Иванович, я вас свидетельствую про регистрацию на транспорте вас? Нет, нет. Иди ты. Куда? А в Бочину. А? А в Бочину. Куда? Куда? Это ты. Вот, видите? Да. Да. Є, да, вас відносно про ситуацію? Так, нам звикові по твоїм полу. Так. Товариш Олександр Іванович, ви вживали алкоголь? Не вживали? Я чую від вас різкий запах алкоголю, спорожнений рот, а також у вас є ознака алкогольного сп'яніння. Нестійка хода, почервоніння обличчя. Буде вам запропоновано в присутності двох свідків пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння. Давайте проходити. На місці зупиніть, зупиніть, давайте. Ну скажіть, як же так? Прокуратура, зразок. Як так? Можете пояснити? Люди, які контролюють, перевіряють. І показують такий приклад. Бардецький Олександр Іванович. Іване, даємо на протязі 7 секунд, видуваємо повітря сюди. Ні, пише недостатній об'єм, бачите? То дуйте, ви ж вмієте, ви ж на видох, дорослі люди, серйозні. 7 секунд дуєте, почекайте. Горілку дуєте всередину, це нормально. Не заважай. Видуваємо повітря спокійно. Можете видувати? Все, набираємо повітря в легені. Набрали? Ага. Давайте. Все, пише недостатній об'єм, бачите? Треба довше подути до щелчка. Зараз. Я скажу тобі. Все, ще раз дуємо. Ще. Ще недостатній об'єм, бачите? Дуємо один раз, нормально продули, він сам виб'є, коли скаже. Ще раз дуємо. Ще. Недостатній об'єм, бачите, показує. Треба чуть-чуть довше продути. Давайте. Ще. Ну що не можеш подути, чи ти мужик? Ви бачите, ви недостатньо дуєте. Та не, блядь, йоб вас у мать. Яку хуйню? Прокуратура має п'яна їхати? Ні, ребята, садити вас треба. Докерувалися в державі вже. Так, набирайте воздух у легені. Набрали? Давайте. Ще. Ні. Більше недостатній об'єм, бачите, я вам поясню. Ви чуєте мене? Чуєте? Набирайте, дуйте чуть-чуть довше. Все, набирайте повітря. Це його посвічені воді? Ще. Хорош. Ще раз, сюди, на камеру. 2,27. Абсолютно тверезий, ідеально тверезий. Можете позводити.
Тесно погоджуєтесь? В медичний заклад їхати не треба? Не треба, так? Понятно. Пояснення в протоколі надаєте? Надаєте. Все зрозуміло. Давай чергового прокуратури. Тепер вже пора. Поки оформляють, тепер вже пора. Значить, оце у нас приклад дотримання законності. Три машини. 2.27. Хорошо, надо. Что значит за что? Нет, показник мой будет. Да чего тут показник? Ви трошечки в курсі, з бара, може, чули, в нас щось змінилось в державі. То ми надіємося, що воно змінилось. І от, для прикладу... Чую, треба взяти за приклад. Прокуратура дозволяє собі таке. Тоді що казати про всіх, решта? Якщо це служба, яка контролює, якщо контролери собі таке дозволяють, що казати про решту? Мені б також було важко відповісти. Ні, це відео буде ще сьогодні. У мене повне право. Як не треба? Це не треба? Подивися, тепер дивись сюди і скажи це в камеру, не треба. Це не водій. Секунду, це не водій. Водій... Забери. Оце? Так. Що? 2.27. Нашов? Ні. І як? Начальник відділу прокуратури. Як це називається? Можна бухати, правда, блядь? Не можна? А що ти виробляєш? А що ти виробляєш? Празнує відставку, да? Януковича. Так празнували відставку? Ну що, кузак? Що ти? Ти розумієш? І тебе зараз би віддати на лінч людям. Що би вони зараз з тобою зробили? А це як варіант, привезти його зараз на Майдан. Це кінець кар'єри прокурора. Да. Ні, це тільки начало. Це хороша кар'єра. Життя вдалася. Твердая походка, ніяких абсолютно ознак сп'яніння. Що це нормально? Бути з народом – це як? Напитися до такого ж состояння? Як інакше бути з народом? Ніхто не напився, розумієте? Просто вже говорили. Ти себе хоч чуєш? Чуєте? Я вас вважаю, як старший дядько, не можна так робити, як ви робите. Ти себе чуєш? Я чую. Не можна його ні водій говорити не можете. Я не кажу ходити. Подивися, як ходить водій. Це водій. Це особа, яка керує транспортним засобом. Ти вважаєш це нормально? Я вважаю, що треба підходити помірковано, розумієте? Помірковано? Це по закону. Ви, вибачте. Ваш колега, який був за рулем, слідкує за дотриманням закону. І сам його порушує. Це нормально? Ну, де він порушує? Ну, дивіться, він їхав нормально. Він їхав нормально? У мене з самого початку відео є, як він їхав. У мене є відео, як він вийшов з машини. Ти вважаєш, це нормально? Яке він не то, що їхати, він ходити не може. Він не може ходити. Не можна робити так. Не можна чинити злочин. А в такому стані це злочин. Це навіть не правопорушення. Це є злочин. Він нікого не збив, нікого не те. А далі міг би збити. При такій дозі він міг би збити. Це 2.27. Скільки він там? Я знімаю правомірні дії працівників міліції. І маю на то повне законне право. Я громадянин України. Так. Хто ви такий? Хто ви, щоб мене запитувати про це? Це по-перше. Дане місце є громадським, відповідно проводити фото-відеозйомку, я маю повне право. Згідно Конституції України. Це право я і використовую. Якщо ви маєте якісь претензії, якщо ви вважаєте мої дії незаконними, ви маєте повне право подати позов
до суду. Можете написати на мене скаргу. В даному випадку я фіксую, що працівники міліції виконали свої службові обов'язки. А в такому стані їзда – це не правопорушення, я повторюю, це злочин. 2.27. Це не бутилка горілки, це більше. Навіть не одиниця, 2.27. В 11 раз перевищує мінімальну дозу, при якій наступає правопорушення. Він дихав прилад Драгер в присутності не двох свідків, а двох відеокамер і 10 свідків. Він дихав в прилад. Це заснято, сама процедура. Він не відмовився від проходження процедури. Він навіть пройти її не міг. Він зразу з п'ятого ледве зміг видихнути. Це ненормально, він не може ходити. Ранок, тоді ранок. Що тут трапилось? Ну, для начала, давайте познайомимося. Добрий день, я заступник прокурора області Марченко Юрій Миколаївич. Зрозуміло. Значить, це особа, ви знаєте? Де? От, керував транспортним засобом, от даним. Стані сильного алкогольного сп'яніння. Надув на двері 2.27. При цьому, треба уникнути відповідальності, предявив посвідчення працівника прокуратури. От. Адмінпротокол склали? Звичайно. Все є. Все є. Відеозапис. Добре. Як рухався. Тобто повна доказова база є. Ще б спитав. Ну. Зробимо висновки, все зрозуміло. Здаю вам його, як то кажуть, звук на руки. Спасибі. Добре. Цілого. Хорошо. Може, не зовсім адекватного. Цілого на п'яну. Да. Вибачайте, добре, що вас відірвали. Надіємося на адекватну міру. Так воно і буде. Надіємося на те, що ви розглянете. І вам спасибі. Добре. Включили машину там.